see forgiving comes naturally. Just let it be. My heart's decision is wise. Open your eyes. Learn to accept destiny. Just let it be. Рабочим названием подготовки к нашему фестивалю было слово «коллаборация», подчеркивающее то, что основной идеей, нашей общей идеей проведения этого фестиваля – это поиск новых форм и средств развития культуры как Николаева, так и страны в целом. Тому що я виховувався якби двома шляхами. З одного боку мені завжди подобалося світовий комікси і сучасна культура, з іншого боку я здобував середню і вищу художню освіту і знайомився з її основами і діячами. Для мене це доволі логічно змішати старе і нове, захоплення графіті, історію живопису і свої професійні навички в сфері графічного дизайну, коміксів і розробки ролей.